Український політик, депутат 5 скликань Верховної Ради, науковець, фахівець у ядерній галузі Юрій Костенко представив на суд миколаївських читачів книгу «Історія ядерного роззброєння України». На презентацію видання запросили місцевих політиків, військових, учасників антитерористичної операції, студентів і пересічних миколаївців. Автор вбачає прямий зв'язок між ядерним роззброєнням України і тими подіями, які відбуваються сьогодні в Криму та на сході нашої держави. Україна практично один на один веде війну із ядерною країною, підпис якої стоїть під так званим Будапештським меморандумом, яким гарантувалося Україні і територіальну цілісність, і безпеку, і перспективи дуже швидкого економічного зростання. Свого часу Юрій Костенко був причетний до формування концепції національної безпеки України. Очолював переговорний процес щодо ядерного роззброєння нашої держави із представниками Росії та Сполучених Штатів. Це були закриті матеріали раніше. Багато того, що відбувалося під час дискусії на Раді оборони і безпеки, під час переговорного процесу, також були оформлені в вигляді або стенограм, або рішень і включені в книгу. Унікальність та цінність книги полягає в тому, що в ній вперше на документальній основі, зокрема й маловідомих українцям публікацію західних ЗМІ, подано повну реконструкцію подій періоду ядерного роззброєння України. Робота над виданням тривала 2,5 роки. В книзі, окрім матеріалів, є біографічні дані всіх тих осіб, які тією чи іншою мірою були причетні до процесу ядерного роззброєння України. І це не лише українські урядовці чи політики, але це і світові політики. Перше після ядерної кризи 1962 року, на думку політика, світ наблизився до Третьої світової війни. Загалом у книзі «Історія ядерного роззброєння України» Юрій Костенко дає відповіді на чимало гострих та незручних для багатьох політиків запитань. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.